безсмертних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто Син, один тільки Отець. І хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, Він сказав: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули». Слово Господнє. Має винятковий характер. Припадає вона на літургійний спомин Пресвятої Діви Марії Розарію і завершує наші цьогорічні спільні молитви на вмиренні Діви. Сьогоднішній літургійний спомин скеровує нашу увагу на ім'я, яке Марія об'явила у Фатимі. Сказала: «Я є Божою матір'ю Розарію». Назвала себе цим іменем після багатьох зустрічей із дітьми. Вчинила це на закінчення об'явлень, хоча діти вже під час першої зустрічі питали її, ким вона є. Мусили чекати з отриманням відповіді, а точніше мусили бути підготовлені на прийняття імені, яке приховує особливе багатство, тобто окреслює Марію як особу, окреслює її життя і місію. Слово «розарій» набирає тут набагато глибшого значення, ніж конкретну форму молитви. Святий Іоанн Павло II в листі про розарій пише: «Марія живе з очами скерованими на Христа і приймає кожне Його слово, що ретельно нотує Євангелія. Зберігала всі ці справи і розважала їх у своєму серці. Спогади про Ісуса, викарбовані на її душі, товаришували їй у всіх життєвих обставинах. Це давало їй змогу подумки у будь-яку мить перебувати поруч свого Сина. Ці спогади укладалися в свого роду розарій, який вона неустанно молилася під час свого земного життя». В такому розумінні, якому залишив нам святий Іоанн Павло II, розарій – це перш за все таємниця Марії, це її життя з Ісусом, тобто щось більше, ніж молитовна практика. Марійний розарій – це свого роду спосіб життя, який огортає все існування людини, тому з усією церквою хочемо славити Божу Матір, Пресвяту Діву Марію Розарію. Прославлятимемо її цілий місяць жовтень, як прославлятимемо її цілий місяць жовтень, який є особливим часом, коли католицький світ бере у руки вербицю і молиться на ній розарій. Матір Божого Сина багато разів просила молитися розарій, вказуючи, що через цю молитву прийде порятунок і надія для світу. Так було у Фатимі, коли під час першого об'явлення Божа Мати просила трьох дітей,
моліться щоденно розарій, щоб наступив мир у світі і закінчилася війна. Так було і під час другого об'явлення, коли на запитання дітей, чого від них очікує, Фатимська пані відповіла: «Хочу, щоб ви щоденно молилися розарій». Так було і тоді, коли Лусія просила Пресвяту Діву по конкретній благодаті, а Марія звернула їй увагу, що для того, щоб її утримати, треба молитися розарій. А під час четвертого об'явлення наполагала, щоб багато молитися за бідних грішників, бо величезна кількість душ йде до пекла, адже ніхто за них не офірюється і не молиться. Слова Марії заохочують і закликають нас до щоденної молитви розарію, бо, як чуємо у Фатимському посланні, завдяки цій молитві закінчиться війна і війни. Захисники невдовзі повернуться додому. Цей заклик сьогодні особливо актуальний для всіх мешканців України. Воно вказує на єднання в молитві як у спільному шляху до миру. Тому не випускаємо з рук вербицю. Жертвуючи молитву розарію в наміренні закінчення війни і перемоги над загарбником, адже це дієва молитва, яка повертає мир туди, де людина розбурхує війну і сама своїми силами не може її затримати. Тож розарій, коли будемо його молитися і роздумувати його тайни, стане духовною зброєю, а також дієвим знаряддям для порятунку грішників від вічної загибелі та допомогою осягненню небесної батьківщини. Доказів на чудотворну міць розарію маємо безліч. В обітницях, які Божа Мати дала блаженному Алану, домініканцю, який жив у 15-му віці і глибоко вірив у силу молитви, казала, що розарій є ліками на усі болячки людини і світу. Ті, хто молиться розарій, не загинуть, адже він є знаком особливого вподобання Богом і тому вбереже від пекла і буде благословенням у годину смерті. В ситуаціях, які по-людськи є безнадійними, приносять відродження до віри і духовну перемогу. Отож, через розарій можна випросити Боже милосердя, спасіння народів, поміч у кожному нещасті, також у воєнному. Тому радію, що сьогодні я молюся разом із вами, як і регулярно відгукнуєтеся на заклик Божої Матері і перебуваєте на молитві. Ваша тут присутність свідчить про віру, з якої випливає турбота про спасіння. Ваша молитовна постава є схожою до постави людей, які з турботою і молитвою на устах виборювали добру долю для Європи і її релігійне майбутнє. Саме тоді під Лепанто молитва в розарію стала зброєю перемоги. Свідчить про це напис, який видніє до сьогодні в каплиці, збудованій мешканцями Венеції на честь Пресвятої Діви Марії Розарію. Не відвага, не зброя, не командири, але Пресвята Діва Марія Розарію дала нам перемогу. Ця подія багатовікової давності усвідомлює нам, що для віруючих немає програних справ. Варто через життя йти з розарієвою молитвою на устах, бо це наче вкладення нашої долоні і долоні Богородиці, яка не опустить тих, які прибігають під її захист. Незважаючи на соціальний чи матеріальний статус,
на те, яку маємо професію, потребуємо єднатися у молитві Розарію, щоб у нашому житті зло було переможено добром. Саме такої постави віри бажаємо собі взаємно, Батьківщині, Церкві, всьому світу. Дякую.